Питання незаконної вирубки лісів на Волині завжди стояло досить гостро, оскільки більше третини області вкриті зеленими насадженнями. Як змінилася ситуація із початком повномасштабної війни, можемо хіба здогадуватися, бо із запровадженням військового стану більшість інформації про ліси закрили від громадськості. Однак гектари зрубаних дерев не приховаєш. То ріжеться щось, явно не на армію. Ківерцівський район, село Омельне. Це відео знято у лісах неподалік села Омельне взимку цього року. Тоді деревину вивозили фурами. Ми приїздимо вже в березні, і картина лякає. Тепер зараз от, бачите результат. Цьому лісу в порядку вже 40-50 років деякі дерева є. Ярослав Бугайчук, раніше лісничий, а тепер боєць сотої бригади, каже, що різати дерева тут почали ще минулоріч. Втім, хто за цим стоїть, невідомо. А тому, що ніхто не зважає на нищення лісу, пояснення є. Дерева, від яких нині залишилися одні пеньки – це самосіви. Бо територія Цуманської пущі поряд недоторкана. Цуманська пуща, вони як? Вони, як би мовити, брали під себе лісові масиви. А цей масив, він нігде не був зафіксований, що він входить в ліс, ну і чи що він попав, видно, під роздачу. І таких масивів біля села Омельне кілька. Місцева влада лише розводить руками. Не майте до того діла, то це комунальне, а там, каже, людські паї. Мовляв, усе законно, тож місцеві звернулися до депутатів райради, а ті – до правоохоронних органів. На жаль, реакція, ну така, знаєте, ну абсолютно млява, якби на мене. От, значить, якщо вивозка лісу продовжувалася вагонними нормами, от, практично фурами, от, да, вона частково зменшилася, от, але в всякому випадку вона не зупинена. А вирубку, кажуть, потрібно припинити, бо ці дерева, хоч і не зареєстровані як лісовий масив, могли б принести користь громаді. Треба щось робити, каже, щоб зберегти хоч те, що лишилося, бо ж воно, його як посадити, то треба ж купити саджанці, треба вести догляд за нього, посадити так само, треба затрати. А скільки вигоди отримують ті, хто зрубує дерева? Ці ділянки, зазначає староста села Омельне, належать Ківерцівській територіальній громаді. Щоправда, зараз вони перебувають в оренді. Та чи мають право орендарі вирубувати дерева і ба більше використовувати зрубане у власних цілях? Василь Зінчук пояснює. Ну, своє призначення землі – це раз. Плюс, якщо людина взяла в оренду землі, це вона має її довести до логічного кінця, до призначення. Земля сформована, СГ призначення. Відтак дерева, що там росли, ніде не обліковувались. Тож скільки вирубано і вивезено – невідомо. Якщо земля сільськогосподарського призначення, то будь-хто може прийти і взяти ту деревину, бо вона, по ідеї, там не має бути. Дивіться, ну не всі мають. По-перше, орендар ну, має право, ну, перше, орендар відповідає. І як переконує Василь Зінчук, навіть вирубаним ділиться. За словами старости, деревину привозили до приміщення школи, садочка, церкви, переселенцям та у інші села. Та підтвердити це відповідними документами не може, бо, нагадаю, деревина не обліковується. Нам корисніше 10 тисяч гривень в місяць, чим чекати 15 років. Чому? Там 15 тисяч. І стали дороги в Омельну, функціонують. Зараз бруківка біля клуба. Зараз ми будемо працювати до клуба дорогу гарну, яка вже буде чітко. Функціонує школа, функціонує садочок, функціонує будинок культури, все функціонує. Завдяки отим орендам землі. Щоправда, місцеві активісти кажуть, що на бруківці біля клуба все і скінчилося. Аби дізнатися, хто і за скільки орендує землі Ківерцівської територіальної громади, я надіслала інформаційний запит до міськради, бо голова громади Олександр Ковальчук особисто спілкуватися на цю тему, на жаль, не захотів. ТОВ «Алекмір» на території Ківерцівської міської ради в селі Омельне орендує земельні ділянки, невитребувані земельні частки паї. Площею майже 78 гектарів у кількості 36 земельних ділянок. За вище вказані ділянки ТОВ «Алекмір» сплачує орендну плату в сумі 68 488 гривень.
Фірма «Алекмір» займається вирощуванням зернових культур, тож саме вони, ймовірно, ростимуть тут замість дерев. А деревина, яка вирубується, потім використовується як нелегальна, не вноситься у загальну електронну базу і не маркується. Громада могла б перевести землі із сільськогосподарського призначення у Держлісфонд. Однак цього не роблять, очевидно, маючи власні інтереси. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, 12 канал.